Світлана працює в Миколаївському зоопарку 3 роки. За час повномасштабного вторгнення жінка з міста не виїжджала. Щодня ходила на роботу, часто доводилось залишатись на ніч через обстріли, говорить. Більше хвилювалась за тварин. Страшно, що працюєш, правда, да? І біжиш наниз, тому що хтось знає. І за їх страшно, тому що це ж животне, воно ж нічого не скаже тобі, нікуди не побіжить. Ну, а все равно, скільки тут нам подарків понакидували, то це добре, що всі тварини живі. Доглядає Світлана за жирафами Нуру та Логаном. Ти хочеш кушати? Ну, ось її туди. Ну, моя красавочка, кушай. Не спіши, пережовуй. Не спіши. А язичок покажи. Пережуй, пережуй спочатку. Давай, мій хороший. От умничка, молодець, хороший, хороший. Ну, молодець такий, хороший, хороший хлопчик. В очі подивіться в їм, там все сказано. І страх, і щось вони хочуть, і ну все. Прийшов, погладив його, і воно тобі дивиться в очі. І можеш йому сказати, він нічого не скаже тобі у відповідь. Але ж тварини є дуже добрі. Вибухи в місті ніяк не вплинули на тварин, говорить провідний науковий співробітник Віктор Дьяконов. Птицы больше всего реагируют, но никак в целом животные не реагируют на тот уровень шумового загрязнения, который создает война вокруг зоопарка. Они могут реагировать, вот, как птицы, например, они могут реагировать из-за того, что это птицы, из-за того, что им по природе необходимо при опасности вспорхнуть, например. Вот они слышат резкий звук, вспархивают и ударяются об решетку, которая сверху. Вот такие вот вопросы, ну, проблемы могут возникать. В целом для животных, для млекопитающих эти звуки, ну, так или иначе, являются фоновыми. Потому что у нас на территории зоопарка всегда работала, играла музыка. У нас недалеко от зоопарка 2 проспекта, то есть уровень шумового загрязнения у нас высокий. Станом на 6 січня проблем з водою та електропостачанням в закладі немає. Ми вийшли путем создания, викапування, ну, в общем, оборудования 2 скважин на території зоопарка. Для того, щоб вода в цих скважинах стала повністю пригодною для пиття, як для людей, так і для животних, ми встановили системи обратного осмоса, которые фильтруют эту воду и делают ее пригодной для питья абсолютно. В Чехии к нам поступил большой 80-киловаттный генератор. Еще у нас, кроме этого, еще у нас есть несколько генераторов на других объектах, которые у нас будут помогать обеспечивать бесперебойную подачу воды. З 24 лютого, за словами Віктора Дьяконова, прямих влучань в Миколаївський зоопарк не було. Проте до звіринця все ж долетіли ворожі ракети, але жодна з них не розірвалась на території закладу. З уламків російських снарядів зробили окрему експозицію. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.